Я відчуваю себе спокійно, треба бути завжди до всього готовим, і тоді буде нічого боятись. Але я не думаю, що буде якась серйозна саме військовий конфлікт. Більш ймовірно, що це буде якась економічна блокада. Як ви знаєте, що зараз Чорне Азовське море, Росія начебто проводить там навчання. Для чого це робиться? Ну, я думаю, що побільше по тій мірі, щоб перекрити експорт-імпорт в Україну із України. Бо це більш вірогідно. I think lots of Ukrainians nowadays facing the same problem, facing the same feelings. Yes, at some point, yes, we're afraid, but the most people just stay calm and they are trying to make their lives in different scenarios, maybe to move somewhere.